куди і наскільки екстрено їде російський диктатор зі своєї країни, частину якої вже окупували, і що дає йому Лукашенко. Бо здавалося, що вже дав все, що міг, і навіть більше. Про це не тільки будемо говорити просто зараз. Ірина Узлова мене звати, як і обіцяли, ми повернулися в прямий ефір 24-го каналу. І почнемо із запальних гарячих новин, які зігрівають не тільки атмосферу навколо, а просто тішать око, радують душу, ну і на загал додають краплини прекрасного настрою, який ви так любите, друзі, про що й мені говорите. І дякую вам за це, що ми з позитивом дивимося на нашу перемогу і на наш потенціал в наступальних діях по території Російської Федерації з усібіч, просто з усіх фронтів, із неба, із землі, із моря. Сили оборони України вдарили по комбінату «Кавказ» у Ростовській області. Ось так, не дарма панікували російські телеграм-канали ще з самої ніченьки. Як повідомив Генштаб Збройних сил України, там, саме там, зберігалися нафта та нафтопродукти, які постачалися також і для потреб окупаційної армії. Ось тому завжди говоримо ми з нашими експертами, що так важливо нищити, незалежно від обсягів, незалежно від того, чи це просто нафтопереробна база, чи це нафтопереробний завод, всі об'єкти нафтопромислового комплексу країни-агресорки, бо коли ми бачимо ось такі клуби диму, різнокольорові, чорно-сіро-білі, та ще й там оранжеве згодом долучалося розміром з ядерні гриби. Коли ми бачимо ось ці перманентні, вже регулярні відпрацювання по об'єктах нафтопромислового комплексу Російської Федерації, то хай вони там і не по 100 в день палають, але бачимо ось тут щонайменше 2 осередки загоряння, то все це потім в сукупності зменшує можливість російської окупаційної влади свою окупаційну армію спостачати їм бензин, нафтопродукти, і паливо. Паливо, яке потрібне для того, аби і бронетехніка, і сама ця армія рухалася з Росії до нашого фронту і на загал. Ланцюжки постачання і цю логістику ворога ми руйнуємо. Хай ще не в такій кількості, як би хотілося, але все це вже дає свої плоди. Так от, Генштаб Збройних сил України, продовжує, говорить про те, що зафіксовано, як ми з вами і бачили, власне, щонайменше 2 осередки займання на території цього об'єкта. В Ростовській області сьогодні зранку повідомили про те, що загорівся склад з дизпаливом після атаки безпілотників. І місцеві пабліки одразу, в принципі, написали правду про те, що було атаковано підприємство «Кавказ». У Пролетарську воно належить до Росрезерву. Ну, тепер такого резерву вже в Росії немає, як уже і всього іншого. Пропагандисти МАШ назвали його нафтобазою. Очевидці повідомляли, що всього летіло близько 5 дронів, принаймні вони бачили. Губернатор Ростовської області Вася Голубєв стверджував, що все за планом, атака нібито відбита, але уламки впали на промсклади, казав. Ну да, саме так і горять промсклади, Вася Голубєв, не інакше. Внаслідок чого спалахнуло диспаливо. На південному сході Ростовської області, писав Голубів, силами ППО було відбито буцімто атаку безпілотників. Ну, не силами ППО, а підприємством «Кавказ», як ми бачимо, було відбито цю атаку. Внаслідок падіння уламків на території промскладів в Пролетарську сталося загоряння диспалива. Признав оці последствия на землі і сам Голубів, стверджував, що до гасіння залучали пожежників, утім о 5:35 через повторну атаку безпілотників, ну так, як там люблять в Росії, так ми зробили, гасіння пожежі на промбазі призупиняли. Згодом Голубів оновив свої дані та інформацію і написав, що за попередніми даними, внаслідок повітряної атаки в Пролетарську ніхто не постраждав. Підрозділи пожежників відновили гасіння. Станом на 6:50 до Пролетарська прибув цілий пожежний потяг. Бачите, він був задіяний у гасінні вогню. Ну, бо ми з вами бачили ті стовпи диму, що просто так підрозділами пожежників його явно було неможливо загасити. Як вже і не загасити ту війну, яка перенеслася на територію Російської Федерації, відповідно до всіх нормативів життя, логіки і воєнної справи. Але Путіну що? Він же ж каже, що немає кордонів, да, в Російської Федерації, казав він у 2016 році, і через 8 років його мрія справдилася. І ми тепер показуємо, що окей, ми почули, і кордони дійсно Російської Федерації, вони безмежні. Безмежні, а ці межі тепер встановлюємо ми. Але у Путіна нічого не хвилює, він думає, що якось може воно само розсмокчеться, як торішній сніг. Він бере і летить до Азербайджану. У нього палають нафтобази, у нього окуповано більше 1150 квадратних кілометрів Курської області, але що ж, можна і до Азербайджану поїхати. А може і з простягнутою рукою, просити допомоги, бо Азербайджан як країна-учасниця ось цього нікчемного, імпотентного утворення ОДКБ, якось теж, да, бачимо, що не кинулася захищати Путіна. Хоча за азербайджансько-вірменську війну і за бездіяльність і тоді того ОДКБ Азербайджан міг би і подякувати Путіну, бодай чимось.
Але ні, нащо це Азербайджану? Так от Путін вирішив, поїду сам, може щось таке попрошу, щоб захистили. А може просто їде, бо йому, напевно, доповідають, що в Курській області все путем і все за планом, і вже давно всіх понищили. І зробили це Ахмад Сіла. Так от, Путін їде до Азербайджану, там він буде із державним візитом 18-19 серпня, про це повідомляє прес-служба Кремля. Під час переговорів російська та азербайджанська сторони планують обговорити буцімто питання подальшого розвитку двосторонніх відносин стратегічного партнерства та союзництва, а також актуальні міжнародні та регіональні проблеми. Ну, якщо Путін, звісно, не вважає Курськ проблемою, а він, напевно, не вважає, а потім просто скаже, ні, вона утонула, а його окупували, то, може, він і не буде це питання обговорювати, але враховуючи, наскільки абстрактно описано ось це, що то зразу видно, що Піскова вже два тижні майже немає, так? Пісков би вийшов і сказав, нічого не знаю, не скажу, і що там він з Азербайджаном і Курськом робиться, теж нам невідомо. А тут ще щось написали цілими реченнями. До речі, Пісков, ти де? Очікується також, що за підсумками візиту Путін та президент Азербайджану Ільхам Алієв ухвалять спільну заяву і підпишуть низку документів. Ну, бачимо, що Путіну на загал Курська область його не турбує, не хвилює, йому все одно і на її долю, і на долю тих, хто там має евакуйовуватися з неї. Або залишаються, тому що, як ми з вами говорили, демонстрували і показували попередні дві години, що мешканці Курської області тепер зазнали кращого життя з того моменту, як Збройні сили України зайшли і обійняли там нові рубежі та позиції, воду підвозять, цукерки підносять і на загал ставляться із повагою. І не лише до мирного населення Курщини, а до і полонених військовослужбовців Російської Федерації, які хоч в нашому полоні поживуть трохи краще, ніж на своїй землі. А також Путін дуже турбується тим, як прилаштувати своїх родичів, поки в нього Курськ забирають. І Путін підвищив свою племінницю до статс-секретаря за два місяці після призначення заступником міністра оборони президента Росії, так званий Володимир Путін, призначив свою родичку Костю Гану Цивільову статс-секретарем заступником міністра оборони. Відповідний указ опублікували на порталі правових актів Російської Федерації. Її підвищили буквально яке стрімке кар'єрне зростання. Лише через два місяці з попереднього призначення, 17 червня, вона стала заступником міністра оборони і тоді її доручили займатися питаннями організації соціального та житлового забезпечення військових. Ну, в принципі, зайнялася. Напевно, їх до Курщини відправили там, забезпечили їм прекрасне соціальне майбутнє. Також Цивільова продовжувала керувати Державним фондом захисників вітчизни, це вони так своїх вбивць називають. Чи буде збережено і цю посаду у зв'язку з новим призначенням, її в указі не уточнюється. На загал цю посаду було засновано Путіним у 2005 році. До завдань таких заступників входить підготовка пропозицій щодо зміни законодавства. Крім цього, вони сприяють виробленню позиції президента та уряду щодо нових законопроєктів та забезпечують взаємодію з палатами федеральних зборів Держдумою та Радфедом. Згідно з регламентом, обійняти посаду статс-секретаря можуть росіяни з вищої професійної освіти і же з цим мають знати Конституцію, яку, та, в принципі, наша Путіна і так переписує, ну, або просто бути родичем Путіна. Думаю, що це ключовий критерій призначення на більшість посад на території Російської терористичної федерації. І бачимо, що це, очевидно, ось така посада контролю, тому що Путін собі підгріб під себе Міністерство оборони, як і всі інші, і вона буде ось такою провідною ниточкою, ланкою контролю між тим, що відбувається в Міністерстві Білоусова, чи добре він там зачистки після Шойгу проводить, які тривають невпинно, і ось ця, значить, Цивільова буде це контролювати, як ми з вами розуміємо. Тим часом Білорусь. Лукашенко, який каже, що треба драчку припиняти і посилає буцімто віртуальні меседжі про те, що треба деескалувати ситуацію, при цьому ніби стягує якісь війська, а ніби ні до кордону. Ну, власне, імітує все. Імітує свою діяльність на посаді вічного президента Білорусі, імітує всебічну допомогу Путіну, але все ж таки щось так чи інакше йому дає. До речі, що саме, детальніше приходьте сьогодні, друзі, о 16:00 на YouTube 24-го каналу. Ми з Павлом Латушком в прямому ефірі поговоримо, що насправді зараз робить Лукашенко, на кого він грає, на себе чи на Китай, чи буде він щось давати Російській Федерації, аби допомогти захистити союзну державу. Чому він ніколи не наважиться натиснути на кнопку ядерну червону, не його тактичної ядерки, ймовірно розміщеної на його території, і чи планує вже Лукашенко життя після себе і шукає собі наступника. Ось ці теми і не тільки ми обговоримо із Павлом Латушком, білоруським
опозиційним політиком, тож чекатиму на всіх і кожного. Білорусь дає Росії заводи для модернізації іранських безпілотників. Ось так, як вже немає військ, як вже Путін висмоктав залишки техніки і військового обладнання, то тепер Білорусь дає Росії заводи. Ну і напевно, що Лукашенко це робить не безкоштовно, щоб ніхто не сумнівався, бо цей торгаш ще знатний. На одному із гомельських заводів росіяни налагодили процес фарбування іранських дронів у чорний колір. Оті герані, які прилітають по нам. Росія використовує заводи в Білорусі для модернізації іранських безпілотників. Про це повідомляє Центр національного супротиву. Зазначається, що саме в Білорусі на одному із гомельських заводів росіяни налагодили процес фарбування іранських дронів в чорний колір, щоб ті були малопомітні вночі. Як зазначають Центр національного супротиву, йдеться про імпортовані з Ірану дрони Шахет-136, що в себе помалювати не можуть, чи що. Їх фарбування відбувається в Білорусі. А, вже просто перевантажили виробництво в Єлабузі. Бачите, ось причина та. Ну, нічого, ми скоро розвантажимо, бо туди теж долітають безпілотники. Там росіяни, нагадаю, збирають шахеди за іранською технологією, щонайменше три рази туди до Татарстану вже прилітали українські дрони, люди і не тільки, і, звісно, далі буде. Таким чином, режим Лукашенка продовжує обслуговувати фактично загарбницьку війну Кремля і намагається затягнути і свою одне своє місце, свою країну у війну, зазначають у Центрі національного супротиву. Ну, але бачимо, що допомога все-таки така, напівшишечки. Тим часом Лукашенко знову говорить про переговори і пропонує для цього місце. От він же ж просто ще той, як бачимо, голуб миру. Самопроголошений президент Білорусі знов заговорив про необхідність тихого миру у всьому світі. Як каже Ігор Ейдман, соціолог-політолог з Німеччини, це оці з розряду типу за все хороше проти всього поганого, але насправді просто за свої інтереси. Лукашенко зазначив, що Білорусь готова порвати на собі всі сорочки і взяти на себе роль переговорного майданчика для врегулювання конфліктів. Дякуємо, плавали. Вже навряд чи туди поїдемо. Про це Лукашенко заявив на третьому саміті «Голос глобального півдня», повідомляють про це білоруські медіа. Білоруський диктатор заявив, що війни та конфлікти провокують країни Заходу, хто ще, і зараз небувалих темпів набирає гонка озброєнь. Але без стійкого миру та вирішення глобальних протиріч ніякий розвиток неможливий, каже Лукашенко. Ну да, зато він забезпечує дуже великий розвиток Білорусі, очевидно, віддаючи заводи під те, що фарбували там іранські вбивчі ірансько-російські дрони. Білорусь, нагадує Лукашенко, неодноразово виступала з мирними ініціативами, брала на себе роль переговорного майданчика щодо врегулювання конфліктів. Лукашенко додав, що Білорусь планує і надалі продовжувати цю роботу. Нещодавно Лукашенко закликав Україну та країну-агресорку Росію сісти за стіл переговорів і, як висловився вельми дипломатично і високопрофесійно Лукашенко, закінчити цю драчку. Так він назвав війну Російської Федерації проти нашої держави і заявив, що продовження війни нібито хочуть лише на вражеському заході. При цьому Лукашенко нещодавно розпорядився передати Російській Федерації частину військової техніки, ну, залишків, для закриття потреб російської армії, яка воює в Україні. Її він забрав із підрозділів чинної білоруської армії, оскільки арсенали також виснажені і висмоктані Путіним. По суті, Лукашенко роззброїв свої війська на догоду Путіну. І немає він наміру, каже, вступати у війну проти України. Білоруські війська ніяким чином все не втягуються, але тим не менше бачимо, що передають так чи інакше допомогу Російській Федерації. Водночас, частий гість наших ефірів і моїх рубрик, які ви можете переглядати на Ютубі Західнету і 24-го, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, льотчик-інструктор Роман Світан, він вважає, що насправді Лукашенко і не мав, і не має наміру вступати у пряму війну і конфронтацію проти України. Білоруські війська, де б вони не були зосереджені, насправді не представляють реальної загрози для України, а їхні переміщення є лише частиною політичної гри білоруського диктатора. Ось так вважає пан Світан. Щойно щось полетить у наш бік із боку Білорусі, Лукашенко одразу ж втратить Мозирське НПЗ, що розташований за 50 кілометрів від кордону, його спалять одразу вщент. А це, в свою чергу, виробить моментально транзит нафти на Польщу, Угорщину та Словаччину. Лукашенко розуміє, чим йому все це загрожує. Атому не піде ні на яку ескалацію, зауважує Роман Григорович. За його словами, переміщення білоруських військ до кордону має дві основні мети. Ну і то їх там не густо, як казали в нашій Держприкордонслужбі. Одна з таких цілей – це психологічний тиск на Україну, приховування своїх військ від Путіна. Лукашенко намагається створити враження загрози, щоб змусити українське військово-політичне керівництво утримувати війська біля кордону з Білорусю. Це дозволяє йому грати на руку Путіну, відвертаючи українські сили від інших важливих напрямків. Але ми ці маніпуляції розуміємо. Він підіграє Путіну і, по-друге, Лукашенко так ховає свої війська від Путіна, щоб той їх не забрав і не кинув у топку Східного і Північного фронтів. Це такий броунівський рух, хаотичний.
політичний, каже Світан, туди-сюди, але без дій, як таких, додає він. Тим часом про інші переговори продовжимо. Посередники з припинення вогню озвучили нові умови для угоди Ізраїлю і Хамасу. Міжнародні посередники, які працюють над угодою про припинення вогню та звільнення заручників між Ізраїлем і угрупованням Хамас, представили обом сторонам пропозиції для угоди, що включає звільнення заручників, а також гуманітарне забезпечення. Текст такої пропозиції обговорювали впродовж 2 днів у катарській Досі. Медіатори зі Сполучених Штатів, Єгипту та Катару. Бачимо, що Катар так дає свої переговорні майданчики для цього. Там, імовірно, могли відбутися певні переговори щодо припинення атак по енергетичній і критичній інфраструктурі між Росією та Україною, як писав Вашингтон-Пост, але вони буцімто зірвалися через курський наступ. Але ну, ми ж розуміємо, що переговори з Росією на даному етапі точно про будь-що і яйця виїденого не варті. Тому, можливо, більшість наших аналітиків, експертів, міжнародників розцінюють це як такий інформаційний вкид насправді. Ну, а переговори по Близькому Сходу все ж таки тривають, і посередники з числа високопосадовців цих країн зберуться в Каїрі до кінця наступного тижня, щоб працювати над угодою згідно з новими умовами. Державний секретар США Ентоні Блінкен вирушить до Ізраїлю, щоб продовжити інтенсивні дипломатичні зусилля для досягнення угоди про припинення вогню, заявив заступник речника Держдепартаменту Ведант Пател. Переговори в столиці Катару Білий Дім називає серйозними і конструктивними, атмосферу зустрічі позитивною. Джеральд Файерштайн, директор програми Аравійського півострова Вашингтонського інституту Близького Сходу, сказав в коментарі виданню «Голосу Америки», що чи відбудеться угода, залежатиме від того, наскільки обидві сторони вірять у те, що вони отримають від неї. Суть полягає в тому, чи вірять Ізраїль та Хамас, що вони отримують більше від досягнення угоди про припинення вогню, ніж від продовження конфлікту. І досі ми бачили те, що обидві сторони розуміють, їхні інтереси залишаються позаду за умови продовження бойових дій. У п'ятницю Хамас висловив сумнів, що погодиться на останню пропозицію, заявивши, що вона значно відрізняється від попередньої версії, з якою погодилися бойовики. Вони не брали безпосередньої участі в останньому раунді переговорів, але були поінформовані про розвиток подій. Представник Хамасу Осама Хамдан в інтерв'ю для агенції Associated Press заявив, що палестинське бойове угруповання втрачає віру в США як посередника в переговорах про припинення вогню в Газі. Хамдан сказав, що Хамас візьме участь у переговорах лише в тому випадку, якщо вони будуть зосереджені на реалізації пропозиції, викладеної президентом США Джо Байденом в травні та схваленої на міжнародному рівні. Невдовзі після завершення зустрічі в Досі офіс прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху оприлюнив заяву про те, що Ізраїль цінує зусилля посередників відрадити Хамас від його відмови щодо угоди про звільнення заручників. У заяві йшлося: основні принципи Ізраїлю добре відомі посередникам і Сполученим Штатам. Ізраїль сподівається, що їхній тиск змусить Хамас прийняти принципи, озвучені у травні, щоб деталі угоди були реалізовані. Міністр оборони Шалойд Остін 16 серпня спілкувався з міністром оборони Ізраїлю Йоавом Галантом про ситуацію в Газі, а також про конфлікт між Ізраїлем і лідерами Хезболи в Лівані. У звіті про зустріч Міністерство оборони США стверджує, що вони обговорювали регіональну нестабільність і зростаючі ризики ескалації з боку Ірану, ліванської Хезболи та підтримуваних Іраном терористичних угруповань по всьому світу. Остін сказав Галанту, що Сполучені Штати продовжують стежити за плануванням атак з боку Ірану і ударів помсти та його посередників і мають хороші позиції в регіоні для захисту Ізраїлю та для захисту персоналу і об'єктів США. Вони також обговорили прогрес у переговорах про припинення вогню. Зустріч відбулася на тлі повідомлення про те, що ізраїльська армія наказала людям на півдні та в центрі Гази евакуюватися з районів, раніше визначених гуманітарними безпечними зонами. В Єрусалимі заявили, що Хамас використовував ці райони для обстрілу Ізраїлю мінометами та ракетами. Армія оборони Ізраїлю Цахал в заяві, опублікованій в соцмережах, заявила, через значні акти тероризму, використання гуманітарної зони для терористичної діяльності та обстріли ракетами і мінометами держави Ізраїль з півночі Хан-Юніса залишатися в цій зоні стало небезпечно, тому в цей час гуманітарна зона буде скоригована. Армія оборони Ізраїлю стверджує, що жителів цих районів сповістили про евакуацію за допомогою листівок, електронної пошти, текстових повідомлень і трансляції арабською мовою. Тим часом Ізраїль ліквідував 2 високопоставлених бойовиків угруповання Хамас, що причетні до вбивства ізраїльтянина. Про це повідомляє армія оборони Ізраїлю. Зазначається, що бойовики були ліквідовані авіаударом по автомобілю в Джаніні на західному березі річки Йордан. За даними ізраїльської армії, Ахмед Абу Ара Сакаби планував нові теракти і був старшим оперативником у виробництві вибухівки.
Рафет Давасі з Сілат Аль-Харітія був старшим у військовій інфраструктурі Хамасу в районі Джаніна. Під час розслідування з'ясувалося, що обидва бойовики були причетні до теракту 11 серпня 2024 року в долині річки Йордан. Того дня палестинські бойовики відкрили вогонь та вбили ізраїльтянина Йонатана Дойча. Чому я так про це довго розповідаю, чому це важливо? Тому що якщо Іран все-таки наважиться на більш повномасштабну війну проти Ізраїлю, якщо він буде атакувати його масштабними обстрілами та й долучиться не через своїх маріонеток та проксі Хезболу, Хамас, не тільки, а в прямій конфігурації у протистоянні з Ізраїлем, то це просто максимально, на превеликий жаль, як зауважують наші гості, американські аналітики Юрій Рашкін, Уріаль Епштейн, до речі, розмову, з якими ви можете подивитися на Ютубі 24-го каналу, друзі, це максимально відволіче увагу Білого Дому, адміністрації Байдена та й американського суспільства від питання російсько-української війни, тому що Білий Дім тоді буде змушений повністю включитися в допомогу Ізраїлю, і це, звісно, для нас викликає неабиякі ризики, тому що поки що зараз в адміністрації Білого Дому увага прикута до Курської операції, водночас суспільство американське не так активно за цим стежить, але тим не менше, нам головне, аби вирішили зараз таку саму дилему, як про яку Байден казав, що вона виникає перед Путіним. Так от, перед Байденом знову дилема. Дилема ця в знятті останніх бар'єрів зараз знаходиться. В бар'єрах дати нам добро, бити далекобійною зброєю по території країни-агресорки, аби не тільки закріпити результат Курської офензиви, а аби бити по воєнних аеродромах ворога, що зменшить активність ворожої авіації, в чому ще продовжує Росія переважати на полі російсько-української битви, бити по НПЗ, по законних воєнних цілях, по тому, що знижує наступальний потенціал агресора і дозволяє справедливому миру наступити якомога швидше. І Курська операція зараз теж, як зауважують західні глядачі та й наші аналітики, викликала дилему в Білому домі, що з однієї сторони вони приголомшені, направду, і подивовані, і приємно вражені тими нашими проривними успіхами, які ми досягли внаслідок неочікуваного, який як більше року, очевидно, планувалося прориву в Курській області. І думаю, що треба допомогти, підживити, підмотивувати і, власне, вже розв'язати нам повністю руки, аби ми і далі, застосовуючи цю зброю винятково, яка в нас і так, в принципі, є, немає лише ось цього дозволу. Ну, що ж тут залишилося? Просто перейти ось цей останній крок, намальованим самим же Байденом, Саліваном і Блінкеном для себе ж межі. Оце тріо Фантастикус, воно продовжує там сидіти і розмірковувати, чи то вони бояться ядерної ескалації, чи то розвалу РФ, чи то власних якихось думок. Ну, сподіваємося, що поки не відбулося ще більшого загострення на Близькому Сході, то це питання вирішиться в найближчі, ну, якщо не дні, то може хоча б тижні. Тим часом Трамп продовжує шукати дуже ефективну тактику, яка дозволить йому наздогнати вже той розрив, який виникає між ним і Камелою Харріс на передвиборчих перегонах в Сполучених Штатах Америки. Але видається, що ті механізми, шляхи, які він знаходить, допоможуть йому приблизно як мертвому припарка. Трамп каже, що його зовнішність, ну, раптом хтось не помітив, ось можемо переконати зараз. Просто набагато краще, ніж у Харріс. Ось такий високий метод чесної, справедливої, високоінтелектуальної передвиборчої боротьби. Кандидат на посаду президента від республіканців Дональд Трамп заявив у суботу на мітингу під час зустрічі з виборцями в Пенсильванії, що його зовнішність, якщо раптом вони і ми не знали, значно краще, ніж у кандидатки від демократів Камали Харріс. Про це повідомляє The Hill. Я набагато краще виглядаю, ніж вона, каже Трамп, я краще виглядаю, ніж Камала. Ось так. При цьому він посилається на обкладинку журналу Time, на якій зображено Харріс. У журналі Time, каже він, немає її фотографії, ну, цьому так видається. В них є неймовірний художник, який намалював її. Вони зробили багато фотографій, але вони не підійшли. Тому вони наняли художника, який намалював її. Під обкладинкою із зображенням Харріс у номері Time, який виходить у другій половині серпня, взагалі-то вказано, що на ньому зображено фотоілюстрацію Ніла Джеймісона для Time і використано фото Харріс, Ендрю Харнік, Jetty Images. В попередньому номері, який ми бачимо, за першу половину серпня на обкладинці теж розміщено фото Харріс, яка заходить в кадр, а Байден виходить з нього. Це тоді, коли 21 липня, пізно в неділю за нашим часом, Байден оголосив, що він залишає передвиборчу боротьбу, аби дати змогу перемогти і демократам, і демократії по світу. Нагадаю, Трамп, який повернувся до практики надання образливих імен, безуспішно шукає прізвисько для Гарріс ще при тому. Просто він, бачите, він гарний і розумний. Кандидат на посаду президента США від республіканців Дональд Трамп намагається вигадати для кандидатки від демократів Камали Харріс образливе прізвисько. Боже, то ж 79 років, ну, як в дитячому садочку. Яке би підхопили його виборці, але поки що це марно. Про це йдеться в суботній публікації «Політіко». А не там, не те,
і не там шукає Трамп. Кілька разів він зазивав її у своїх виступах та в соцмережах, як реготуха Камала, брехля Камала, крейзі Камала. Ну таке, чесно кажучи, да, на два з мінусом. При цьому неправильно ставив наголос на другий склад замість першого, бо взагалі перекручував її ім'я, думав, напевно, що це смішно. Після того, як Байден відмовився від участі у виборах, і Харріс стала кандидаткою, вже випереджає Трампа і навіть у так званих swing states, у суперечливих штатах, які коливаються, Трамп обізвав її «Бай-бай, Байден». Ну, так собі придумав, да, теж, ну, тут на трічку. Проте в останні дні він відмовився від цих прізвиськ, хоча активно використовує їх для інших супротивників. На загал, вигадування принизливих прізвиськ, характеристик завжди визначало Трампа, що не він з'явився, ось ця його зірка, яка ніяк не впаде на політичній арені, тому це, в принципі, не дивно, але навряд чи йому чимось допоможе. Тим часом стало також відомо, хто допомагає Трампу готуватися до дебатів із Камелою Харріс. Кандидат у президенти США, республіканець Дональд Трамп, залучив колишню конгресвумен від демократичної партії Тулсі Габбард для підготовки до дебатів зі своєю суперницею, представницею демократів Камелою Харріс. І про це нам повідомляє The New York Times з посиланням на власні джерела. Вони пояснили, що жінку залучили до підготовки через її виступ на праймеріз Демократичної партії в 2019 році. Тоді вона, як стверджується, мало чи не розтрощила Харріс на сцені. «Нью-Йорк Таймс» вказує, що Габбард давно дружить із Трампом і покинула Демократичну партію після президентської кампанії у 2020 році. Нащо Путін покинув Росію і чому ж він не захищає Курщину? Що задумав Лукашенко і не тільки? Про це говоримо просто зараз. Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії, долучається до нашого ефіру. Чому я безмежно рада? Пане Ігоре, вітаю, рада бачити, слава Україні. Героям слава, добрий день. У Путіна нічого не відбувається на Курщині, тому він летить до Азербайджану підписувати документи. Пане Ігоре, як ви вбачаєте, ось цей політ, це план для того і така місія, аби відвернути увагу свого населення і плебсу від того, що у Путіна окупували більше 1150 квадратних кілометрів території Курської області. Це пошук допомоги, тому що ОДКБ, Азербайджан, її членом просто води в рот набрало і каже сам люби сам. Чи пошук якогось майданчику для переговорів, можливо, бо зараз ж хіба що не лінивий, не пропонує переговорний процес? Ну, очевидно, що в панові Алієві Путін бачить, ну, можливість показати якусь конструктивну роботу. Ми бачимо, що Азербайджан завжди тримається такої нейтральної позиції, тобто, з однієї сторони, він продовжує підтримувати стосунки з Росією, але з іншої непогано розбудовує ті ж самі відносини і там із Європейським Союзом, і з Україною. Тобто, ну, та там зрозуміла така прагматична позиція, але дуже б хотілося, щоб Путін під час цього візиту до Азербайджану, наприклад, розказав би, а на які цілі він вирішив направити своє ядерне озброєння, в тому числі на території Азербайджану. Оця інформація, яка недавно була опублікована західними ЗМІ, там же ж не тільки були об'єкти на території країн НАТО, ні, а в тому числі і в переліку об'єктів для атаки, цілей для атаки російської зброї, так само був вказаний Азербайджан. Я думаю, що Путіну буде цікаво це все розповісти безпосередньо азербайджанській владі. Але, тим не менш, я думаю, що Путіну зараз важливо показати стабільність, що, знову ж таки, він рукопожатий, що він може і далі провадити зовнішню політику. І дійсно, на Курщині нічого не сталося. То, коли почалася операція, то він обговорював мотоцикл одного із учасників наради, як їздив, не їздив на мотоциклі. То тепер Путін не бачить проблем покидати власну державу, коли таке відбувається. Ну, зрозуміло, що це в тому числі намагання втекти від власного народу, особливо від комітету матерів, тих строковиків, яких Путін зараз заганяє в Курську область. 9 і більше суб'єктів федерації вже залучені до цього процесу. Так, Путін просто намагається фактично сховатись від власного народу за такими міжнародними поїздками. Але від народу і від долі не втечеш, як то кажуть, очевидно. Мені здається, що скоро, якщо російський народ навряд чи його здожене і піде штурмувати Кремль, це не про них. Це ми вже давно усіклі, зрозуміли і зараз бачимо теж. Але все ж таки, проблема окупації Курської області сама собою не зникне. Ось ця інфантильна реакція Кремля свідчить про те, що режим і силова вертикаль взагалі не готові до таких неочікуваних проривів і подій.
Ну, ми побачили ситуацію, коли Змій Горинич почав кусати кожну із своїх голів, то ми бачимо проголошення КТО, де основними є там ФСБшники, то їхній міністр оборони Білоусов створює якісь паралельні координаційні комітети, то іще ми бачимо ситуацію, коли знову ж таки посилюють в заступниках міністра оборони двоюрідну племінницю Путіна Цивільову. І, власне, це якраз і показує, що ну насправді там розброти шатання. І це якраз показує, що єдиної вертикалі сьогодні не існує. Путін продовжує боятися безпосередньо власних військових. Те, що зараз відбувається, це повна дезорганізація процесу. Так, зрозуміло, що резерви підтягуються, зрозуміло, що вони щось намагаються там продумати якийсь там контрнаступ на Курщині, але знову ж таки все це відбувається ну настільки повільно. Сьогодні, якщо не помиляюся, вже 13-й день операції, але і віз і нині там. І це якраз є прямим висновком і вироком безпосередньо для путінської влади, для кремлівського режиму, що вони не здатні забезпечити безпеку безпосередньо і власних громадян, і власних міжнародно визнаних територій. Це означає, що вони жодним чином не зробили висновків із Пригожинського маршу в минулому році. І Путін знову ж таки показує, що вся його сила – це міф. Абсолютно просто. І міф цей руйнують наші Збройні Сили України, Сили оборони, причому руйнують в різних аспектах. Військовий. Мінус два мости знищені навколо над річкою Сейм. Очевидно, що знищення третього приведе, як скиглять самі російські Z-воєнкори, які ведуть уже доволі таку свою окрему гру і вертикаль правдорубства. І вони говорять про те, що знищення третього моста – це фактично оточення їхніх військ, за підрахунками нашого воєнного глядача Дениса Поповича, що найменше 2,5 тисячі російських окупантів тоді опиняться фактично в оточенні, бо мінус три мости з різних сторін, а з іншої сторони вже на своїх позиціях закріпилися зайнятих Сили оборони України. Це військова компонента, ми плацдарм утримуємо, ще навіть розширюємо, вона продовжується дійсно 6 серпня, 13-й день, російська армія десь на підступах, Ахматсила десь в лісі. З іншої сторони, ми бачимо, що на 13-й день, окрім Сирії, ну, президента якого Башара Асада просто врятував фактично Путін від вірної загибелі, ніхто в цьому світі, ні в західному, ні в східному, ні серед дружків Путіна, так званих, і ОДКБ, і не тільки, ні Китай, ніхто не засудив ось цю українську окупацію Курської області. На допомогу не спішить, про це ми вже взагалі поговорили. Чи говориться нам про те, що Курська офензива, вона змінює не лише військовий, а й геополітичний вимір цієї війни, і ще більше занурює Путіна в ізоляцію, насправді, куди він там зараз не катав? Ну, єдине, я б тут до Сирії додав ще лист від Кім Чен Іна Путіну, там, де той підтримує священну війну, тобто можна вважати, що це теж така підтримка, але знову ж таки вигнанець підтримав вигнанця. От. Але дійсно це якраз і показує, що намагання Путіна створити третій полюс світу, якраз і утвердити особливий статус Російської Федерації, оці всі ваяжі Лаврова по країнах Африки, там в інших частинах світу, вони не дозволяють сьогодні сказати, що дійсно у Росії є партнери. Ми дійсно бачимо створення там декількох полюсів, один із яких є Китай, який намагається довкола себе якраз координувати безпосередньо глобальний південь. Але чомусь Росія думала, що вони там виступають в якості суб'єкта, але як показує власне реакція на події на Курщині, жодним чином до суб'єктності тут як до місяця. І це якраз і показує, що насправді це трагедія Путіна, який думав, що ось ця червона лінія, яка зможе змінити ситуацію, змінити її, нахилити в бік безпосередньо кремлівського режиму. Але, як не дивно, але захід наших сил оборони безпосередньо на територію Курської області та абсолютно цивілізоване її проведення, її перебіг, де витримуються всі норми міжнародного гуманітарного права, де витримуються питання там поводження з військовополоненими, то це, звичайно, ламає абсолютно всі бажання сьогодні кремлівського режиму. Зрозуміло, що Путіну було б набагато вигідніше, якби українці влаштували щось на кшталт там другої Бучі на території Курської області. О, да, вони але зрозуміло, подали б це, що... да.
Так, але абсолютно ми цього не робимо, і це ще більше їх бісить. І в такій ситуації зрозуміло, що що робити Путіну? Знову викликати там Герасимова, який буде йому в обличчя брехати, що все нормально, все під контролем? Чи вони Конашенкова будуть знову виводити, розказувати ці небилиці? Ну, це дійсно, це ситуація зараз показує, що Путін може скільки завгодно розказувати про небажання перемовин, що нічого він робити не буде, що там обмінювати військовополонених не буде, але ситуація змінюється, і та ж ініціатива Москалькової до нашого Лубінця і низка інших зараз сигналів свідчить про те, що путінська влада слабше не по днях, а по годинах. Однозначно. Ну, Пісков взагалі десь, наприклад, на вихідних чи то відпустці. Конашенков, думаю, зайнятий. Він купує новий калькулятор, щоб ще більше рахувати ті цифри, з якими помилився Герасимов, коли казав 7 серпня на другий день, що із тисячі військовослужбовців українських, які зайшли на територію Курської області, він одразу тисячу понищив. Щоправда, це не вдалося зупинити йому там якимось дивним чином наступ, бо мало ж нуль лишитися, да, військових, але ми і далі йдемо там. Тому ось да, це вся правда, яку треба знати завжди, повністю зіпсована завжди. І іншим чином подана від російського режиму. Лукашенко дав там інтерв'ю на тижні Попову, муженьку Скабєєвої, значить, і ось воно сьогодні продовжує вже виходити на телеканалі «Рососія». Лукашенко в цьому інтерв'ю сказав, що з нових тих, з неопублікованого, прости господи, Київ може намагатися спровокувати Москву на застосування ядерної зброї, говорить Лукашенко. Водночас сам він з попередніх фрагментів цієї великої розмови в лапках теж дуже великих сказав, що на ядерну кнопку він натискати не буде. Ну тут, тому що якщо тільки перейдуть якісь червоні лінії на територію союзної держави, то може тоді. Ну, очевидно, Курск вже не частина цієї союзної держави Росії та Білорусі. А оцей один, що він зараз планує, про що свідчать усі заяви, і хто кого взагалі провокує, так-то? Ну, по-перше, я розцінюю ці заяви Лукашенка як, знову ж таки, роздвоєння особистості саме Путіна. Путіну треба було подати сигнал, що він теж, ну якщо що, готовий, не дивлячись на прямі заяви про неможливість перемовин, що, ну, давайте все-таки спілкуватися. Але Лукашенко, ну, в своїй особі, як на мене, він зараз уособлює інтереси не лише Москви, але очевидно, що ми там бачимо багато голосів і Китаю в цій ситуації, і очевидно, що навіть більше там Китаю, який, ну, ми бачимо, що Пекін дуже обережно відкоментував ситуацію в Курській області. Власне, сам Лукашенко, він розуміє, що якщо він зараз піде і буде виконувати всі забаганки Путіна, він просто втратить сам владу. Втратить владу, втратить свій режим, і і, відповідно, ну, це буде його кінець. І фігурально, і, можливо, і фактично. Тому він зараз намагається максимально крутитися, виляти. Бо це інтерв'ю, власне, як Скабєєву Конкорду, Конкорду, точніше кажучи, то я б сказав би, що насправді у кожній відповіді там завжди є подвійне дно. Завжди, абсолютно. Тобто, на перший погляд, він нібито підтримує Путіна, ніби показує, що от вони разом, вони на одній хвилі і так далі. Але ні. Кожна відповідь – це, ну, по факту, коли він озвучує, ну, скажімо так, свою негативну реакцію, або там, от є запит, наприклад, російських воєнкорів, чому там Білорусь зараз не визнає, що на її територію там напали у зв'язку там з Сумською областю, є що ДКБ, все інше. Що Лукашенко каже? А от якщо на територію Білорусі там зайдуть війська, там кордон порушать, то Росія ж нас підтримає, правда? Росія ж нас підтримає. Тобто він абсолютно навіть в одних і тих самих темах просто дуже вміло переводить стрілки. Так само це стосується і ядерного озброєння, так само це стосується і відносини з Заходом. Я думаю, до речі, сам Лукашенко посилає постійно зараз певні сигнали Заходу, да? Безпосередньо на Захід, щоб він може проводити перемовини, він договороздатний. Ну, так мінімум ці 30, значить, помилувань, да, які там Лукашенком зроблені. До того ми бачили в односторонньому режимі проголошено безвізовий режим для країн Євросоюзу. Ну, це теж варто розглядати, дійсно, як сигнал безпосередньо Лукашенка, який хоче повернути якраз собі оцю часткову суб'єктність, хоча б, щоб показати, що він не просто сьогодні є лялькою в руках
руках Путіна. Ну і цікаво, до речі, було спостерігати, як Попов все це вислуховує і нібито бере все на віру. І вони ж це повністю ретранслювали на російську аудиторію, хоча насправді дійсно це інтерв'ю вкотре показало, що Білорусь не є справжнім союзником Російської Федерації, як би того не хотів Путін. Але російська аудиторія така, вона все проковтне, що і не згодуй, і не споють. 30 секунд буквально, хочу уточнити, а Лукашенко ось це, ідучи буцімто на поступки і показуючи свою договороздатність, він думає, що це застрибування в останній вагон на за нормальної, адекватної співпраці з Заходом якось його врятує? Ну, по-перше, він думає, що це його врятує від посилення подальших санкцій, бо все рівно вони обговорюються. По-друге, він розуміє, куди вся історія веде. І не дивлячись на те, що Росія робить ставку на вибори в Сполучених Штатах і переговори з січня 25-го року, ну, Білорусь сама усвідомлює, що жодного дня немає, де Росія посилила свої позиції, вона послаблюється і послаблюється. Тому Лукашенко зараз намагається вже робити такі акційні внески на майбутнє. Ну, чи ці його акції не впадуть нижче плінтуса, будемо, звісно, дивитися. Ігоре, дякую безмежно за цю розмову, за цю аналітику, за ваші ідеї, час. Завжди рада бачити. До наступних зустрічей. Дякую вам. До побачення. Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії, був разом зі мною. Ми говорили, для чого Путін попхався до Азербайджану і яку гру веде самопроголошений Лукашенко. Ясно, що не в ворота Путіна, а скорше – хоча ні, якраз йому автоголи буде забувати. Що ж, друзі, наприкінці цієї нашої розмови нагадаю, що триває наш збір на Нісан Навара і комплекс РЕБ для бригади «Помста». 79% вже зібрано. Нам дуже дякую, що ви, попри те, що неділя, активно долучаєтеся і вже вдалося нам підняти цю планку, а відтак тільки 21% нас залишається і суми в 470 тисяч гривень. Ви знаєте, що кожна гривня, кожна ваша допомога, копійчика важлива нам, нашим захисникам. Дякую, що ви активно долучаєтеся. А що ж, я вам дякую за ці 4 дні, які ви провели тут разом зі мною по немало годин. Спасибі за вашу активність, за ваші перегляди, за всі ваші коментарі, теплі слова, все бачу, не завжди встигаю відповідати, тож дякую вам тут. Нагадую, що о 16:00 приходьте на YouTube 24, ми там продовжимо говорити і обговорювати самопроголошені заяви самопроголошеного Лукашенка із Павлом Латушком. Будемо чекати вас, ну і за кілька хвилин невеличка пауза буде в нас, а потім в цій студії з'явиться Софія Трощук і інформаційне мовлення 24-го каналу триватиме. Я, Ірина Узлова, кажу вам до скорої зустрічі.